Відновитися після травм та стати на ноги. В одній з лікарень Дніпропетровщини працює відділення реабілітації для дітей. Приймають як місцевих маленьких пацієнтів, так і переселенців. Тут сучасні технології та обладнання. Чи справді реабілітація ефективніша за пігулки та ін'єкції? Дивіться. Він би з тобою питався йти з п'яточки на носочок маленькими шишками. З п'яточки на носочок. Ось такі повільні, але вже впевнені кроки робить 16-річна Рада. Дівчинка родом із Донеччини. Місяць тому разом з родиною потрапила під ворожі обстріли. Дивом врятувалася, однак отримала серйозні поранення. Ми були на ставці сім'єю. Ну, ми купаємося, все таке. Слышали, ну, як бомбять, типу, прильоти. Почали збиратися, не дійшли до машини, і все це, ну, по нас, як би. Осколки там попали в нас. Получается, маму сразу насмерть. Отчим потом нас довез до ближайшей больницы. Потом нас в Бахмут, потом в Константиновку, ну и сюда. Так дівчина опинилася у Дніпрі. Зараз відновлює здоров'я у відділенні реабілітації. Каже, заняття помітно допомагають, тож сподівається невдовзі стати на ноги самостійно. А ось ця родина покинула рідне селище Очеретне, що на Донеччині, ще наприкінці березня. Тоді, коли обстріли стали нестерпними і доводилося ночувати у підвалі. Зараз дітки проходять лікувальну реабілітацію та відвідують розслабляючі масажі. Ну, у сына СДВГ, синдром гіперактивності і дефіциту внимания. Вот он ЛФК проходит массаж, а у дочки проблемы с ножками, косолапия. Тоже ЛФК, массаж. Результаты видны, заметны. Вот ходим мы уже ровно, вот дочка вот уже пытается ровно ходить. Сын поспокойней стал. Щонайменше половина пацієнтів відділення – переселенці, кажуть у лікарні. Допомагають дітям від народження і до 18 років. Є кабінети лікувальної фізкультури, масажу та ерготерапії. Останні – із новітнім обладнанням. Спеціальний апарат допомагає відновити втрачені функції або навчає функціям, які через хворобу відсутні. Реабілітація – це основне, що може бути у дітей з захворюваннями нервової системи, опорно-рухової системи, після травм, після нейроінфекції. Ці діти, у яких є порушення функції кінцівок, ці діти, які страждають на різні рухові порушення, ніякі пігулки, ніякі ін'єкції не допомагають в такій мірі, як допомагає реабілітація. У лікарні зазначають, під час війни реабілітація вкрай важлива. Відділення може прийняти до 40 дітей. Дар'я Пшениш, Євген Гаценко, Open News, телеканал «Відкритий».